Нарешті стало відомо, коли запрацює багатостраждальне державне бюро розслідувань. Саме цей орган, нагадаю, має забрати слідство у прокуратури і забезпечити цим незалежність досудового розслідування. Вже наступного тижня, у вівторок, майже 300 слідчих ДБР повинні скласти присягу і зможуть почати перші кримінальні провадження. Слідчі департаменти вже сформовані у центральному апараті бюро та в територіальних підрозділах. Проте у ДБР і досі зберігається та ж проблема, що і в НАБУ. Справді, незалежну оперативну роботу бюро проводити не зможе. І для цього доведеться залучати оперативні підрозділи СБУ та МВС.